Філософія на Філософській під такою назвою. Цими вихідними відбувся захід, який присвячений дню народження Григорія Сковороди і, звичайно ж, Міжнародному дню філософії. Отож, більше про цей захід дізнаємося від гостей, які вже є у нашій студії. Це Людмила Діннік, директорка Дніпровського будинку мистецтв, і Юлія Барко, авторка проєкту «Філософія на Філософській». Саме про це будемо говорити і про те, як же люди відгукнулися на таку справді чудову подію, тому що 300 років, і ми знаємо, що не лише Україна, а багато країн в світі зараз і говорять, і святкують, і взагалі думають про цей захід, який повинен бути. Так, у кожного він був свій, але ми в нашому місті зробили, і в будинку мистецтв був саме такий. Отож, трошки про цей захід. Яка була мета і що хотілося донести в першу чергу? Дуже рада вас всіх вітати. Це був початок, старт арт-проєкту «Філософія на Філософській». Нам вже декілька років, і вже другий рік поспіль ми знайшли свій дім, свій будинок мистецтв, який розташований саме на вулиці Філософська. Тому філософія перейшла жити на вулицю Філософську до будинку, який дуже затишний і радий. Так дуже символічно вийшло. Дуже, дуже. А 3 грудня святкував свій день народження дуже цікавий філософ український, нестандартний, не схожий на філософів епохи просвітництва, до якої він належав. Це Григорій Савич Сковорода. У нас були дуже цікаві спікери, у нас були гості, до нас завітали і діти, і дорослі, оскільки цей проєкт саме повинен об'єднати мистецтво та науку, об'єднати людей різного віку, різного соціального статусу, різних напрямів діяльності. І об'єднати їх може навіть у такі важкі часи для нас саме мистецтво, яке спілкується будь-якою мовою і не потребує мови як такої, окрім образотворчої. Та наука, філософія – це те, що торкається кожного. Ось тому ми почали святкувати. Юлія, справді добре, що цей захід відбувся. Ну, в будинку мистецтв відбувається зараз просто дуже багато заходів один за одним. Просто, а подеколи навіть і декілька одночасно. Так. І це теж дуже добре, і це не може не радувати, тому що з різних жанрів люди приходять, і хто має які потреби, то можуть їх задовольнити. Так, з усіх боків, я би так сказала. Пані Людмила, як вам вдається це все об'єднувати в одному місці? І як ви вважаєте, чи це повинно бути щось одне, ну там, наприклад, тільки виставки? Чи зараз якраз потреба в тому, щоб об'єднувати різні напрямки і різні жанри? Ви знаєте, просто сама назва будинку мистецтв символічна, тому що, там в статуті прописано, що це підтримка професійного мистецтва, але можна бути професійним буквально в усьому. І от мистецтво взагалі, от особливо в ці часи, це жити, це створювати настрій, це мотивувати людей на якісь досягнення. Ми навіть от з Юлею, коли починали проєкт, ми казали, Юля каже, от знаєте, якось дивно, що Сковорода, він же філософ, він грав на багатьох музичних інструментах, але нема ніяких свідоцтв про те, що він малював. Кажу, от дуже символічно. А ми про Григорія Савича, про його світогляд, ми будемо відображати в цьому проєкті саме засобом образотворчого мистецтва. І ми нібито цю прогалину якось компенсуємо. Будинок про це, щоб не було прогалин. Будь-яке дійство, будь-який захід, якщо це мистецтво, то нехай воно буде в нашому будинку. Чудово. Юлія, багато людей надсилали свої роботи, так? Як проходив ось цей відбір? І які роботи ви обрали для того, щоб вже отримати переможців? Чи були конкурси? Чи ось ще зараз є, вже є переможці? Чи ще поки що ні? У нас були переможці. Минулого року у нас було понад 200 робіт, а цього року це був лише перший крок.
ми зустрілися, ми поговорили про сковороду у мистецтві, як його зображали скульптори, художники, філософи, які заходи були присвячені святкуванню його ювілею. Ми зробили за допомогою Сергія Вікторовича Шевцова аналіз його вірша. І Сергій Вікторович нам показав, як можна працювати зі словом, вихоплюючи певні акценти і потім перетворюючи це на інші образи. І от задача цього проєкту саме цього року було, що ми поклали старт, зробили певну точку, як дотик, відліку. Як так. Угу. І ось тепер на основі того, що ми вже почули, дізналися, а про сковороду зараз можна дуже багато подивитися, почитати, послухати, ми лише починаємо, ми стартуємо, ми розпочали. Тому перші роботи до нас вже принесли. Це дитячі чи дорослі? І дитячі, і дорослі. Угу. Вік наших учасників того року і позаминулі роки стартував від 3 років. І майже до безкінечності. Який буде вік цього року, ми ще не знаємо і нам дуже цікаво. Тобто ми хочемо подивитися, як слово, яке люди почули, відобразиться в певних образах. Тому ще не було відбору, він лише буде починатися. Люди, які подивилися нас у прямому ефірі, які ще подивляться у запису, які ще будуть долучатися до дистанційних наших конференцій, будуть малювати зараз. От ось тут і а зараз. А що вони малюють? Чи є якась конкретна тематика? Чи вони можуть просто на тему філософствувати і філософські роздуми свої втілювати у життя саме таким чином? В роботах? Ну, чи як? Взагалі найпростіше намалювати портрет Григорія Сковороди. Тим більше, що за часів, да, це от під час нашої прямого ефіру, то я, наприклад, дізналася, що за часів його життя був лише один портрет Сковороди. Два. Ага. Молодого та дорослого. Сорі, прослухала щось. Але Сковорода – це про мистецтво жити, про мистецтво бути щасливим в тому числі. І от я коли слухала доклади філософів, їх виступи, думаю, Боже, що ж це малювати? Ну що ж малювати, окрім Сковороди? Але от ми з Юлією спілкувалися, кажу, о, мені зачепило ті слова, що Сковорода вважав, що людина народжена бути щасливим. І якщо малювати, то малювати щастя, то як ти його бачиш. І тоді вже буде все, що завгодно, різноманіття всіх малюнків, все, що можна. Тобто, знаєте як, можна малювати все, що завгодно, виходить так, так? На тему філософії взагалі можна навіть роздуми свої намалювати, прикрасити, подати якусь свою творчу роботу, не обов'язково це якийсь повинен бути стиль, чи може навіть і скульптуру, чи можна, як? Були обмеження? Ні. Ось цей проєкт про відсутність обмежень. У нас малюють навіть люди, які ніколи не малювали. От цього року ми запропонували нашим членам журі. У нас є, головою нашого журі був, є і залишається Віктор Ковтун. Віктор Іванович – чудова людина, це голова Харківської спілки художників України, народний художник і лауреат Шевченківської премії. Ось це людина, яка нас надихає, і він професіонал. Але у нас інші члени журі також дуже поважні, освічені, цікаві, неймовірні люди, але багато з них ніколи взагалі не малювали. І цього року ми пропонуємо їм також намалювати. От показати свої роздуми, показати, що не страшно здаватися комусь смішним або непрофесійним, що треба починати завжди з себе. Тому нам буде дуже цікаво подивитися, що з цього вийде. Так, це такого ще не було. Це вперше? Ну, я взагалі не малювала, не малюю. Юлю, ви ж трошки мене знаєте, то я ніколи пензля до рук не беру, навіть коли нема чим зайнятися. І тому я не знаю. Ну, то хіба що Юля буде співати тоді. Але мені здається, що ви вже стільки провели різних заходів, що вже у вас все це є. Просто треба взяти ті потрібні матеріали і це зробити. І все. Псевдонім буде під роботу, щоб ніхто не здогадався. Да? Чи буде потім можливість передивитися таку велику кількість робіт? Хто цим буде займатися? Обов'язково. У нас буде, планується виставка, але вона буде трохи обмежена у кількості робіт, але не в якості.
Оберете кращі, так, і можете запропонувати їхню презентацію. Презентацію, так. Але ми вирішили зробити марафон. От Валентина Володимирівна, арт-директор будинку мистецтв, запропонувала чудову ідею марафону. Тобто, перший етап – це приносять роботи ті, хто робить дуже швидко, гарно, якісно, і буває ж такі миттєвості, коли ось ідея прийшла, і ти її зафіксував, і вийшло те, що ти хотів. Такі роботи обов'язково будуть, і вони будуть, і буде можливість їх принести або привезти до будинку мистецтв, оскільки наші учасники живуть не лише у Дніпрі, а й в інших областях країни, і навіть в інших країнах. А будуть роботи, які фізично буде дуже важко надіслати саме живцем. І ось для таких буде інший тур. Коли приходять роботи дистанційно в гарній якості, оцінюватися усі роботи, нема різниці, чи вони надані наживо, чи це фотокартки, це світлини, будуть професійним журі з декількох ракурсів. По-перше, відповідність теми. Тобто ми маємо побачити, що людина думала. Оце особливо важливо. Саме думала під час роботи, і це якось відобразилось на її почуттях, на її образному мисленні. По-друге, це відповідність вікові. Це обов'язково, тому що зрозуміло, що у 3 роки не малюють так, як в 7, в 7, як у 15, у 15, як в 30. Ось. І будуть обов'язково у нас переможці. Того року ми запропонували членам журі дати кожному іменну премію. Тобто у нас нема перших, других, третіх місць. У нас є премія Віктора Івановича Ковтуна, народного художника України, або премія Людмили Юрівни Дінник, директорки будинку мистецтв. Я уявляю, скільки, як важко буде це зробити, і тим більше, коли декілька робіт вже ви бачите, от мені подобається і така, і така, і така, наприклад, так, обрали кращі. І, мабуть, найскладніший етап – це комусь дати ось ту премію і ту нагороду, а когось, щоб не образити, ну, я не знаю, як це ви будете робити, звичайно. Я можу сказати, от з досвіду минулого року, коли ти обираєш, начебто надіслав роботу, потім щось таке пройшов якийсь час, ти думаєш, ще подивлюся, дивишся, а навіщо я ту роботу, а ось ця, от, ну, тобто, коли змінюється твій стан, твоє сприйняття, там, не знаю, часу, якийсь там емоційний профіль, да? І ти тоді думаєш, ой, ні, зараз оця робота, потім, ні, ну я ж вже обрав все. Але я от хочу сказати, що чому ми запросили, бо минулого року це у нас був як експериментальний такий от проєкт, бо сам проєкт «Філософія», він мандрував містом, але коли він зайшов до нас, мені настільки сподобалась атмосфера, сподобались діти, які приходили на заходи, ті малюнки і та виставка, вона була просто неймовірно, що от я запропонувала пані Юлії з проєктом оселитися у нас на Філософській, і ми кажемо про те, що він настільки динамічно може розвиватися, і можна ще дуже багато цікавих речей придумувати. От цього разу він буде у нас в 3 етапи, дайте. Які є терміни і скільки ще можна робіт надсилати одному авторові, як саме це буде проходити? Розкажіть, будь ласка, може хтось зараз іще приєднається, послухає нас і захоче теж взяти участь у цих етапах? У цих етапах у нас ще будуть проводитися декілька зустрічей онлайн, мабуть, у Zoom, а може ще ні. Подивимось, як буде зручно для всіх в сучасних умовах. Потім ви малюєте, створюєте і ви надсилаєте або приносите картину до будинку мистецтв, або надсилаєте на електронну пошту, яка є у афіші. Ось, ці роботи будуть потім усі, ну майже усі, дивлячись на те, скільки їх буде. Це буде відеовиставка, яку потім можна буде переглянути ось усім, хто захоче і хто не зміг фізично приїхати подивитися на виставку у будинку мистецтв. А щодо термінів, Людмила Юрівна? Ну, про терміни от ми порадилися, вирішили зробити 3 кроки. Тобто ті, хто найбільш такий плодовитий і може
коротші терміни, що зробити, то ми їх роботи чекаємо до 14 грудня. Будемо готувати якби перший такий крок, виставку невеличку. Потім ми запланували до кінця грудня зробити такий марафон, коли діти, люди, всі, хто долучився до проєкту, будуть малювати на задані тематику, на задані слова. А потім ми зберемо ці роботи, і найкраще ті, що будуть у нас от в офлайні, ми вже таку повноцінну виставку зробимо на початку січня, і буде вона до самого моменту урочистого закриття і нагородження, до кінця січня буде у нас в будинку мистецтва експонуватися. Угу, так, ну от бачите, який захід, він все ж має свої терміни, так, все одно треба поспішати, і так, якщо є роботи, то відправляти або відносити, якщо немає, то треба швиденько вже щось написати, так, і, звичайно ж, взяти участь у таких заходах. Це дуже добре, що є ще така категорія, яка розрахована не лише на професіоналів, на тих людей, які, можливо, ще вміють, але цього не робили, так вони спробують, і, можливо, їхня робота також сподобається. І це, звичайно, що об'єднує людей, об'єднує і творчих людей, які хочуть долучатися, які хочуть брати участь у різних заходах. А ми зустрінемося за декілька хвилин.